Це місце, де хлопці стають справжніми чоловіками. Армія – це захисник територіальної цінності країни. Це чоловік або жінка, яка має вольовий характер, фізичну підготовку. Ці вони можуть бути чоловіки та жінки, високими та низькими вони можуть бути. Це людина, яка не боїться постраждати заради інших. Сапер, снайпер, танкіст. Танкіст, воєнний лікар, морська піхота, ракетчик. Снайпер, льотчик, ракетник, ракетчик, військовий моряк, десантник і так далі. Я знаю Василя Сліпака. Він був справжнім захисником України. Раніше на фронті служили козаки, але зараз їх замінили наші військовослужбовці. Терпіння, здоров'я і хоробрості. Миру. Бо війна – це страшно. Війна несе розруху та смерть. Також добробуту, бо добробуту прагнуть всі, добробут – це добре. І, мабуть, вірного друга, бо без друзів ніяк. Я поважала здоров'я, щоб все в них було добре, щоб все в сім'ї було благополучно та мирного неба над головою. Щастя, щоб вони ніколи не здавалися, великого здоров'я і щоб в них все получалося. Я б замовила захисникам дуже такий смачний домашній пиріг чи малюнок дитини, як вона бачить цього захисника. Щоб вони поверталися додому живими та з перемогою. Ангела-охоронця.